Напівпорожні приміщення, обмежувальні стрічки, на столах у кафе стільці догори дригом. Так зустріли дніпрян у вихідні великі торговельні центри. Через карантин вихідного дня там могли працювати виключно продуктові магазини та аптеки. Заклади харчування крамарювали лише на виніс. На виніс все. Неудобно немножко, тому що нельзя посидіти. Ну, карантин. Натомість раділи кур'єри служб доставки. Клієнтів у кафе та піцеріях було мало, тому їхні замовлення збирали швидко. Я тільки почала і поки не можу сказати точно, у мене тільки перший заказ. Але я дивлюся, що дуже швидко все робиться, і от це мене радує. Рішення Кабміну про карантин вихідного дня бізнесу Дніпра не сподобалося. Підприємці говорять, саме в суботу та неділю отримують найбільше прибутків. У залежності від специфіки закладу – 40-60% щотижневого доходу. Але кожен заклад діяв на розсуд власника. Деякі, попри невдоволення, працювали за правилами. Не вагалися. Потім вже вирішили, що будемо працювати тільки на доставку, самовивіз. Ну, а для себе так спокійніше і для людей спокійніше. Але постанові Кабміну у Дніпрі підкорилися не всі. Кажуть, і досі оговтують від весняного карантину. Влада ж і пальцем не поворухнула, щоб допомогти бізнесу протриматися в період вимушеного простою. У ресторанів, кінотеатрів, театрів і інших магазинів головні розходи – це аренда, налоги, заробітна плата працівників. Ні на аренду, ні на налоги, ні на заробітну плату не зроблено ніяких компенсацій. О чому ми взагалі говоримо? Зроблені якісь мінімальні рухи. Знехтували карантином вихідного дня і на деяких ринках Дніпра. З одного боку, виконували усі протиепідемічні правила при торгівлі продуктами. І зовсім ігнорували заборону на крамарство одягом і взуттям. Дотримання обмежень інспектували поліція та співробітники Держпродспоживслужби. За вихідні провели понад сотню перевірок, склали 42 протоколи. Поліціянти фіксували порушення карантину вихідного дня, а фахівці Держпродспоживслужби пильнували за карантинними правилами. На ринках були, склали декілька протоколів по ринкам. Недотримання протиепідемічних закладів. Це там десь відсутні маски, не були одягнені, відсутні антисептики. Самі ємності є, а антисептика вже закінчився. Найперше перевіряли ті заклади, які не мали права працювати на вихідних. Спортклуби, кафе, ресторани та непродовольчі магазини. За два дні в області склали майже 400 протоколів. Переважна більшість порушників карантину вихідного дня – заклади торгівлі та побутового обслуговування. Також рейдові бригади штрафували майже 70 кафе і ресторанів, 13 розважальних і 6 спортивних закладів. Перевірено понад 3000 об'єктів та складено 398 адміністративних протоколів. Чи продовжать перевірки на наступних вихідних, поки невідомо. Верховна Рада рекомендує Кабміну переглянути своє рішення про введення карантину вихідного дня. Альона Вітро, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».